для міста Миколаєва ця територія є певним чином сакральною, бо звідки починалося наше суднобудування. Тому, перш за все, хотілося б зберегти ідеологію цього міста як морського, ідеологію цієї території як території, що пов'язана з суднобудуванням. І в рамках процесу трансформації цієї території, яка, ви знаєте, вона фактично є заброшеною, занедбаною ще з кінця 90-х. Тому, на жаль, вона є відірваною і вона не є сьогодні частиною міського життя. Вона перекриває можливість і не дає можливості повноцінного використання річки Інгул ні для річкового транспорту, ні для будь-яких активностей, бо територія перекрита. Тому в рамках ревіталізації території частина, по-перше, причальних споруд, частина промислових споруд буде залишатися для цілі суднобудування і судноремонту з фокусом на маломірне суднобудування. Частина території буде задіяна для запуску технологічного парку, тобто локації, де будуть розбудовуватися саме нові технології, інноваційні рішення, пов'язані з морською галузю. Частина території буде традиційна історична зона, і ми розуміємо, що це якраз на лівому березі. І одна з таких ключових ідей – це продовження Ніжньої набережної далі на територію заводу, з тим, щоб можна було дійти до сьогоднішньої точки розміщення крейсеру «Україна», який хотілося б, щоб була можливість все ж таки його зробити музеєм. Там в нас залишається причальна стінка, яка може стати місцем постійної стоянки інших суден і кораблів для Миколаївського морського музею. Відповідно, частина історичних споруд мають бути обов'язково збережені, і це передбачається цією проєктом реконструкції. Але частина території, бо там є великі надлишкові пусті території, там планується офісна забудова, там планується будівництво універсальних будівель з можливістю там, частина офісів, частина навіть житлова. Відповідно, рекреаційна інфраструктура, бо це зелена зона, це велика зелена зона, вона такою є і такою має залишитися. Тому фактично ця територія буде продовжувати працювати в блакитній економіці, створюючи можливості для маломірного суднобудування, судноремонту, сервісів для маломірного флоту, для роботи інженірингових, IT-компаній, підприємств, пов'язаних з цією індустрією, плюс надасть нові можливості для рекреації, для відпочинку городян, відкриє фактично, оце наше сакральне місце для всієї громади.